цьому відео я на прикладі телевізора Samsung 55CU8000 розкажу вам, що таке широтноімпульсна модуляція і чому телевізори Samsung дуже шкідливі для вашого зору. Справа в тому, що яскравість підсвітки компанія Samsung регулює за рахунок зменшення або збільшення частоти мерехтіння екрану. Є спеціальний прилад, який називається Radix Lumen, який показує процент відхилення від норми. І рахується нормальним, якщо відсоток відхилення від норми у телевізора складає до 20%. У Samsung на яскравому режимі відсоток відхилення від норми складає 113%, що робить цей телевізор дуже шкідливим для споглядання. Звісно, очима ви це не побачите. Мерехтіння телевізора можна побачити, якщо увімкнути уповільнену зйомку, як зараз ви бачите це на екрані. До чого це може призвести? Це може призвести до головних болей, може призвести до погіршення зору та неприємних відчуттів під час перегляду телевізора. Обирайте найкращі телевізори, якщо ви хочете зберегти своє здоров'я. І ні в якому разі не беріть телевізори Samsung.